Справжній меч джедая надійшов у продаж. Компанія Wicked Lasers вирішила перетворити мрію шанувальників «Зоряних воєн» на реальність. В асортименті компанії з'явилася нова іграшка – меч Spider 3 Pro Arctic. Щоправда, ця забавка створена швидше для дорослих, адже лазер у новинці має потужність 1 Вт. Він належить до 4 класу. Це означає, що користуватися таким пристроєм можуть тільки сертифіковані фахівці. Лазерний меч здатен завдати опіків, а також може викликати сліпоту, якщо його промінь спрямувати в очі. До комплекту з пристроєм додали 3 пари захисних окулярів. В інструкції до лазерного меча в стилі космічної саги Джорджа Лукаса сказано: «З великою силою настає необхідність великої відповідальності». Відома вже й ціна Spider 3 Pro Arctic. Зброя космічного джедая коштуватиме близько $200.